Я вже коментував інформацію, яка викладена паном Бігусом у мережі щодо справи Optimal спецвітань. Перш за все, це одна з 480 кримінальних проваджень щодо концерну «Оборонпром». І так, це одна з тих, які успішно розслідуються. Бо до суду направлено 111 обвинувальних актів, а засуджено вже 77 посадових осіб, в тому числі колишніх 4 директора концерну «Оборонпром». Київського, Львівського бронетанкового, Миколаївського суднобудівного і так далі. Я вже коментував про те, що інформація пана Бігуса лише з'явилася лише на фінальній стадії нашого розслідування. І говорив про те, що прокурори ніколи не можуть бути швидшими, ніж журналісти. Так, у 2016 році в межах своїх компетенцій військова прокуратура зареєструвала цю справу. Весь 2018 рік пішла податкова перевірка для того, щоб встановити повноту сплати податків по Optimum спецсталь, власником якої є громадянин Рогоза. Так, за декілька днів до завершення цієї податкової пан Бігус отримав розпорядження інформацію з середини минулого року. Видав свою інформацію. Звинувачення в тому, що ми, мовляв, довго діяли, відкидаємо. Тоді в мене паралельне питання, чому пан Бігус чекав з минулого року? Я знаю відповідь на це питання, йому треба було зламати коди диску. А нам треба було провести податкову перевірку. Неможливо нарахувати збитки без податкової перевірки. Тому, станом на сьогоднішній день, заявляю відповідально, що військова прокуратура продемонструвала успішність у цій одній із 480 кримінальних проваджень. Бо, по першому факту, який замовчує пан Бігус, по статті шахрайства, Рогоза і два вже колишні працівника СБУ знаходяться більше ніж рік на лаві підсудних. І це факт. Судові засідання відбуваються в Печерському суді регулярно. Тоді, тому військова прокуратура і Служба безпеки нікого не кришує. Зловлені шахраї, які разом з Рогозою займалися шахрайством, навіть якщо вони були працівниками СБУ, знаходяться з 2018 року на лаві підсудних. І це факт. Другий факт. Ми ні на хвилину не зупиняли, і це неправда про те, що говорить пан Бігус, ні разу ця справа не була ні зупинена, ні перекваліфікована, ні тим не менше продана. Відразу після завершення податкової перевірки, отримавши остаточний акт від ДФС, була повернута до держави вся сума недоїдки до бюджету, близько 30 мільйонів гривень, а підозри були вручені керівнику, фактичному власнику підприємства «Оптимум спецсталь» громадянину Рогозі. В той же день, отримавши від акта перевірки суму збитків, ми направили усі необхідні матеріали до Державної експертизи Міністерства юстиції. І в разі, якщо вони зроблять висновок про автентичність переписки, я не виключаю, що підозри можуть бути оголошені іншим співучасникам в несплаті податків до бюджету. Знаю, що суспільство більше цікавиться іншим. Чи було в цій справі розкрадання «Оптимоборонпрому» і чи було тут корупція з боку посадових осіб концерну, державних оборонних підприємств та членів їхньої родини. Цю інформацію може надати вам виключно Національне антикорупційне бюро, яке було спеціально для цього створено, якому відійшли повноваження ГПУ в цьому напрямку ще з моменту його створення. Якщо відкрити закон, там чорним по білому написано. Корупційні дії директорів державних заводів, керівників державних структур та пов'язаних з ним осіб є виключною, монопольною компетенцією НАБУ. Я, як генеральний прокурор, неодноразово пропонував парламенту і суспільству надати можливість усім правоохоронним органам право на альтернативну підслідність. Хто виявив корупцію, той доводить і до кінця. На жаль, в результаті я отримав масовану атаку від так званих активістів, які оточують НАБУ,
а також від представників західних посольств, які оголосили це підривом компетенції НАБУ. Тому сьогодні всі питання, з моєї точки зору, щодо можливої корупції в цій справі, ви маєте адресувати, на жаль, монопольному правоохоронному органу, Національному антикорупційному бюро, який може цим забити. Єдине, що можу ще наголосити, да, ще в 2017 році матеріали, з яких витікає ймовірна корупційна діяльність працівників НАБУ в співпраці із громадянином Рогозою Оптимом спецдеталі, була направлена до НАБУ за заявою керівника САП, а тільки він може знати цю інформацію. Жодних дій НАБУ в цій справі не вчиняло. Тому думаю, що це питання належить до сфери компетенції громадської ради НАБУ, зрештою аудита НАБУ та інших відповідних структур, бо ні президент, ні генпрокурор, ніхто інший не може вплинути на діяльність НАБУ. Такий закон. От, власне, все. Ще раз хочу сказати. Вважаю, що військова прокуратура і Служба безпеки в своїй частині і Державна фіскальна служба зробила те, що мало зробити. Посадила на лави підсудних шахраїв, навіть якщо вони працювали в правоохоронних органах, і нарахували збитки до бюджету. Чи є там розкрадання? З березня 2016 року ми чекаємо про це відповіді від НАБУ. Тому переводити це все в політичні пляски і звинуваченням особисто президента є безглуздим. Закон забороняє президенту будь-яким чином впливати, контролювати, а тим більше ставити завдання Національному антикорупційному бюро України.